природа дарує нам широку палітру фарб, ароматів, форм і текстур для використання в ландшафтному дизайні. В саду, на дачі можна вдало їх комбінувати, як підтвердження і ось ця ділянка, на якій кожна рослина відіграє свою роль в загальному ландшафтному ансамблі. Окрім плакучих форм, на яких ми зупинялись минулого разу, тут представлені ще деякі цікаві стилі та види посадки рослин. Здесь вот, собственно, очень быстро произошло формирование за счет того, что здесь автоматический полив, очень хороший уход, подкормка идет и, конечно, любовь хозяев. Учитывается, естественно, земля, во-первых, расположение, ну, конечно, общий ландшафт, тут прекрасный вид. Настолько большая гамма растений, которые могут совершенно потрясающе выглядеть в наших условиях, в нашей климатической зоне. Наприклад, ця сосна підстрижена в популярному японському стилі ніваки. Бонсаї та ніваки – це витвори японського садового топіарного мистецтва, основна мета яких була вловити та продемонструвати красу дорослого дерева на прикладі зменшеної копії. Зараз деревця у формі ніваки прекрасно прижились і у європейських садах. Створюють таку форму як для хвойних, так і для листяних рослин, адже такі деревця завжди мають цікавий та навіть екстравагантний вигляд. Сосна звичайна, обична, но пострижена в виде ніваки. Формування такої сосни происходит от 10 до 15 лет. Вот. Она выбирается форма, это очень произвольно, и это экспромтом всегда делается. Формируется по правилам в одно время, это май месяц, когда только пускают вот эти, состригаются вот эти молодые побеги. А они должны вот так состригаться шапочкой. Вот здесь мы достали, там мы еще не достали, но мы достанем там обязательно. Мы сделаем красивую, сформируем. Почему используется сосна звичайно, обычная? Потому что она имеет колоссальную природную силу. Это растение, которое очень стойко к заболеваниям, природным условиям, и оно очень быстро развивается. Вот здесь она находится как изюминка. В загальном ансамбле. Да, да. Но бывает ее мы используем, она роскошно выглядит, когда она одна, і вокруг неї всі оркестр грає, як перша скрипка. Одним з цікавих інструментів ландшафтного дизайну є шпалерна посадка рослин, приклад якої ми також бачимо в цьому саду. Різні види рослин і різного цвіту посаджені в одну лінію. Ми добиваємося, собственно, смикання, як от здесь произошло, ну тут ще теж потрібно формувати вот этот стык обязательно. То есть вот это все выстригается обязательно плоско, для того, чтобы формировалась вот эта поверхность. Верх мы еще оставляем немножко, потому что мы дотягиваем до определенной высоты. А дальше тоже будет пристригаться вверх. И вот это формироваться здесь частично произошло. И его нужно очень активно выстригать несколько раз за сезон. Поэтому это стричь, стричь, стричь. Тогда это будет красивая такая сплошная стена, шпалера. Різнобарвна шпалера з рослин блакитно-зеленого, червоного та жовтого кольору додає особливий акцент до малюнку саду, а також демонструє важливість правильного зонування на ділянці, подібно як і цей прекрасний розарій. Принцип його розположення було навпроти кухні хазяїв. Тобто вони завжди любуються цим видом. Тобто і це теж учитано. Якщо хочете створити щось схоже і для себе, не робіть помилок, а користуйтесь готовим досвідом для формування прекрасного саду. І тоді ваші зусилля, підкріплені бажанням оточити себе прекрасним, точно не будуть даремними. Якщо будете зважати на наші поради, то з легкістю зможете поєднати роботу та відпочинок. І, звісно ж, отримати неабияке естетичне задоволення.